Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Міст біля міста Балтимор в американському штаті Меріленд обвалився після зіткнення з вантажним кораблем. Контейнеровоз саме виходив із порту, зачепив міст, унаслідок чого той секція за секцією склався і впав у воду. На переправі в цей час були машини, а також ремонтники, що виконували роботи. За попередніми даними, загалом 8 людей. Наша кореспондентка в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко знає більше подробиць. Близько пів на другу ночі контейнеровоз «Далі» виходив із порту Балтимора. Згідно американських правил, прохід під мостом Френсіса Скотта відбувався під керуванням спеціальної місцевої компанії, обізнаної з локальними особливостями навігації, яка має понад 170 років досвіду. Тож сказати, що саме спричинилося до зіткнення із мостом, наразі неможливо. Але унаслідок цього міст почав складатися і секція за секцією – обрушуватися у воду. На мосту у нічний час перебувала ремонтна бригада, а також проїжджали звичайні автівки з пасажирами. Ми отримали інформацію, що, вірогідно, на мосту у момент падіння перебували численні люди. Як наслідок, вони опинилися у воді. Двох ми змогли витягнути. Один відмовився від допомоги і транспортування. Зрозуміло, що він не був поранений. Однак інша людина була доправлена до місцевого центру травми у дуже тяжкому стані. Глибина річки Потапська у цьому місці сягає 15 метрів. Температура води не перевищує 9 градусів Цельсія. Скільки людей опинилися під водою, наразі точно невідомо. Офіційно говорять про 8. Втім, кількість автівок, які затонули, наразі не уточнюють. Не можу назвати цифри. Сонар виявив наявність машин під водою. Ми ще не знаємо, скільки їх. Міст не мав будь-яких технічних проблем і цілком відповідав вимогам, заявив губернатор штату. Також немає жодних ознак теракту, заявив секретар внутрішньої безпеки Сполучених Штатів. Про трагедію доповіли президенту Джо Байдену. У Білому домі стежать за рятувальними роботами. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.